Сьогодні у 65-й школі відбулися фінальні ігри традиційного турніру з волейболу на Кубок пам'яті Олександра Веклича. Він – випускник цієї школи. Загинув в афганській війні у 86-му році. Посмертно нагороджений орденом Червоної зірки. Такі змагання серед 11-класників шкіл Довгинцівського району проводяться вже 15-й рік поспіль. В цьому році приймають участь 8 команд. Це збірні команди шкіл нашого Довгинцівського району. 23-24 пройшли змагання у підгрупах, було дві підгрупи по коловій системі. Переможці і срібні призери змагань у підгрупі змагаються сьогодні в фінальній частині нашого турніру. Фінальну частину турніру відкрив голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. Зазначає, такі змагання відіграють велику роль у спортивному житті району. Любое спортивное мероприятие – это важно и для района, и для города, потому что это воспитывает молодежь, воспитывает в целом людей. Данное мероприятие вдвойне важно, потому что это память людей, которые наши земляки, которые защищали нашу родину, которые учились здесь, жили в нашем городе. За третє місце боролися господарі турніру та спортсмени навчально-виховного комплексу номер 81. Перемогу вибороли волейболісти 65-ї школи. Фінальний поєдинок за головний трофей провели учні 129-го навчально-виховного комплексу та збірна 90-ї школи. Друга команда у двох партіях наполегливо і методично долала опір ліцеїстів. У підсумку зустрічі 90-та перемогла з рахунком 2-0 за партіями. Призерів та переможців нагородили медалями, грамотами і кубками. Для майбутніх тренувань командам подарували волейбольні м'ячі. Спортсмени першої трійки змагань не приховують емоцій. Кажуть, у таких турнірах є моменти, які об'єднують. Це, по-перше, дружба, це, по-перше, команда, це сплочена гра. І перемога – це найкраще для нас завжди була. Ми обговорювали тактики, ми придумували розстановку, ми придумували гру. Ми просто не задумувались, ми вирішили просто хорошо поіграти. По завершенні турніру відбувся матч переможців із ветеранами команди 65-ї школи, який став традицією щорічних змагань у пам'ять про воїна-афганця. Денис Пляц, Микола Замковий, «Цей день».